Владислав, дякую за скриньку велике. Дякую. Дивіться, ось ця скринька. Ловіть. Ловіть скриньку. Так, дивіться. Sorry. Як можна зробити статистику? Ігор, мені там відображається, типу, хто найчастіше відповідав першим, зрозумів? На усі ось. Мені считала, а тебе нет. Ну, ти ж не був першим місцем, поняв? Не часто. Ау, Владислав, дякую. Ти ж там найчастіше був друге місце, третє, а це хто найперший був? Засуждаю такі звуки нам. А ми пропустили. Точно, 3:03 пропустили. Йо-моё. Ур, там дякую велике. Тільки зайшов. Отож, Ігор, ви все пропустили. Все пропустили, Ігор. Кої ще 10 слів. Ну, давайте ще 10 слів зробимо. Дивіться, у нас є скринічка, давайте зробимо приємну підписнику. Підпишемося на друвальника скринька і на мене. О, да. Зараз. Ага. Сюда, на, давайте. Ні, не надо, Лірнклай. Ну, це таке не дуже. От 3:33 надо не пропустити. Так що слідіть, щоб коли буде 3:33, не пропустіть, скажете мені. А, борзи, дякую велике за скринічку. Дякую. Дякую, Браун, дякую. Тюбуємо, дякую вам велике. Дуже-дуже приємно, дякую. Ой, господи, що це таке? Господи, що я малюю? Господи, помилуй. Надо вгадувати оцю часть, якщо що. Оцю. Господи, що це таке? Я намалювала, щось непонятне. Ой, лебедь. Та ні. Оцю на часть. А, Артем, дякую велике. Що ти прокурить? Ні. А якщо? Ні. Окно є. Не одна людина. Оце ось. Надо вгадувати. Кормушка, ні. Ну це не птиця, господи, це не птиця. Оце, окей, давайте я вам підскажу. Пасіка, ні. Оце ось, бачите, ось. Це вода, зі що. Українською на каналі? Ні, українською, на жаль, ні. Не знаю, що. Мені здається, це, напевно, що TikTok у мене тут стоїть на цьому телефоні. Оце ось, бачите, оце ось вода, якщо що. Оце ось вода. Душ. Кран. Да, тільки зачекайте, треба вгадувати оцю ось частинку. Колодязь. Ні, блін, а я що? Давайте, ну, англійською починається на букву S. Господі. А, о, я придумала, зачекайте. Ні, давайте це оберемо. Класно, свою руку намалювала. Отак ось. І, о, одна людина вгадала. Людина одна вже вгадала. Одна людинка, о, дві людинки вгадала вже. А ну, дві людинки вже вгадала у нас. Умивальник, та ні, я ж кажу, що цю частинку треба угадувати. Ось бачите, це рука ось. Це в нас вода тут, а це що таке? Все, три людини є. І так, перше місце нас займає Бодічка. Друге місце нас займає Євгеній Норман, той, що роботник года. І третє місце займає Ітачі. Все, це у нас було мило. Олександр, дякую, велика за вогник. Так, йдемо далі. Іще 9. Далі в нас... О, ні, я таке не намалюю. Це вже було. О, давайте це. Мило, да, то було мило. Так, у нас наступна така штука. Які намалювають. Все, вгадуйте. Ну, ні, давайте я... Ой, зараз. Отак от. Пів. Палка, нож. Так, зараз тебе заблокують, не пиши нам такого. Бабочка, ні. О, одна людина вже вгадала. Помада, ні. Галстук, ні. Ні. Кісточка, ні, Андрій. Бабочка, ні. Щотка, ні. Кісточка, ні. О, все, топ-3 є. Все, топ-3 є. Це у нас була ложка. І так, перше місце у нас зайняв Євгеній Норман, той, що роботник. Друге місце у нас зайняв Артем Моряк. Третє місце у нас Золотарьов зайняв. Все, четверте місце Анастасія. Усьо, це було ложка. Дякую, Владос, дякую велике. Так, йдемо далі. Яка? Та така ложка. Така ложка. Так, далі йдемо. Дякую, Владос, дякую. А що в мене там таке? Ой, чуть вам не сказала. Чуть вам не сказала, що це таке. Так, це у нас Дія. Одразу кажу, це у нас Дія. Все, це у нас Дія.
Дія, тільки не забувайте те, що тут треба писати, українську мову не пропускає. Це нас Дія. Ромчик, дякую велике. Одна людина вже є. І ще раз кажу, українську мову не пропускає, на жаль. Дві людини є. Дві людинки вже є. Пора спати. Саша, дякую велике. Давайте третя людинка. Третя людинка. Море. Ні, це Дія. Це Дія слово. Пригать. Ні. У мене немає. Ну, все хорошо. Хай. Привіт, Вася. Блін, дві людини тільки. Нерять. Ні. Ау, ау, Олег. Плавання. Все, є. Це у нас було плавання. Перше місце у нас Богдан, той, що з носом. Друге місце у нас Золотарьов. Так, і третє місце у нас Артур Шайдюк. Отак от. Все, це у нас плавання. Понятно всім? Все, давайте далі. Олександр, дякую, що поділився. Отдих, раз, лє, рисую, чо? Шо-шо? Рисуй чітко. В сенсі чітко. Слухай, ти спочатку спробуй тут помалювати, поняв? Woman's closing. Так. Піу. Як же це намалювати? Блін, ну це схоже з тим, що у нас було. Понімаєте? Вже було у нас схоже. Двір, ні. Ну от, Богдан, правильно. Ти дивишся в правильному направленні, тільки там... Ага, блін, я не знаю, як замалювати. О, одна людина вже вгадала. Супер! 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 Одна людина вже вгадала. Вгадуйте, коротше. Кафе, ні. Ну, давайте вам намалюю гроші ще отак. О, три людини є, все, красавчики. Перше місце у нас Артем Моряк. Друге місце у нас Богдан Старший. Третє місце Золотарьов. Отак ось. Є. Так, все, давайте останнє. Останнє. О, господи, ні. Сонячний ожог. Як мені таке на... О, боже, технологія. О, це давайте. Прорві. Прорві. Так, малюємо далі. О, господи, яке страшне. Все. Є. Одежда. Ну, да. О, вже дві людинки вгадала. Дві людини вже вгадала. І ще раз скажу, що, на жаль, українську мову не пропускає. Все, чотири людини вгадала. Перше місце Даня АА. Да. Далі, друге у нас місце Women's Closing. Третє місце у нас Артем Моряк. І четверте місце у нас Вася 77-78. Все, молодці, це був світер. Светер це був, поняли? Свічот. Ну, Євгеній Норман, ти був близько. Ладно, давайте останнє. Все, останнє і йдемо на відпочинок. О, мала, привіт. Привіт, Сергій. Це просто дуже легенько.